Фоткай нікого. Ігор Роман Сан закидає один м'яч. Два. Другий учасник розказав, я працюю з собою, це Холод Микола. Наразі в нього одне очко і намагається Джуні Клемін. Та не работає. Що ти повторяєш, мій вікно? Він зараз буде намагатися скинути технічний мячів, але наразі у нього жодного м'яча. Скажи, буде достатньо закинути два м'ячі, і він отримує приз. Він знає, який. Я можу зробити. Руку! Олексій, Паша, третій, дві! Учасники фінішу, кожен буде солідарними як один до одного, так і до себе. Давайте підтримаємо його. Гроші то є лихо, та я без них не можу. Бо хочу я курити і трохи пива пити. Хотів би заробляти, щоб мені хватало. Тоді б моє життя цікавішим стало. Гроші мої, гроші.
які ви хороші. Як тяжко в цьому світі, коли у вас зовсім трошки. Гроші, мої гроші, які ви хороші. Як тяжко в цьому світі, коли у вас зовсім трошки. Рахунок 2-1 на користь 3-4. У активі 3-4 ще одна ушко. Група підтримки, команда Street Spirits, Перлина, місто Бучач. Нагороджуємося. Підтримайте їх аплодисментами. Давайте, будь ласка, вам представити. Молодик! Молодик! Грамота і грошовий приз. Нагороджується за найкращу емблему команда Вулик, місто Бучач. Грошовий прес. За конкурс трьохочкових кітків за зайняте перше місце нагороджується Джурило Степан. І також отримає грошовий прес. За третє місце в турнірі стрітбол міста Бучач нагороджується команда Вулик. Також їм видається сертифікат за третє місце в турнірі зі стрітболу на одержання товарів на суму 30 гривень спортпарі фанатів. За друге місце в турнірі зі стрітболу міста Бучач нагороджується команда Street Pancakes. Також сертифікат за друге місце в турнірі зі стрітболу на одержання товарів на суму 50 гривень спортпарі фанатів. І грошовий приз. Ну і, звичайно, за перше місце в турнірі зі стрітбол міста Бучач нагороджується команда Street Spirit. Їм також вручається сертифікат за перше місце в турнірі зі стрітболу на одержання товарів на суму 70 гривень у спортбарі «Фанат». Ну і, звичайно, головний грошовий приз, там вже хлопці побачать, що там є, і може поділяться якось. Привітайте їх ще раз перемогою. Ну і я думаю, що найкращим подарунком все ж таки в цьому турнірі буде отакий кубок на згадку. Найкращим.
чекай, чекай.